Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та Новодністровська. Мене дуже часто багато людей запитують, яке наше майбутнє. Я в більшості відмовчусь, іноді кажу, не знаю. А зараз скажу, наше майбутнє, ну, міста Сокирян, страшне. Страшне, тому що у нас немає надії, у нас немає перспективи. І в нас немає людей на даний момент, які для міста щось будуть робити. Вам навести приклад. Будь ласка, коротко, є два страшних фото, які я пропоную подивитися. Одне фото на сторінці Сокирянської міської громади у Фейсбуці. Це фото, де перший заступник голови Василя Козика Іван Гангал разом з начальницею екології пані Якубіною ведуть бесіду з представницею фонду організації «Хотин дружній до тварин» пані Юлією. Там більше 50 лайків. Люди в захваті, що Іван Гангал турбується за долю безпритульних псів. До речі, після того, як місяця два громадськість і особисто я про це просили міськраду, викладали відео. Добре, запам'ятали це фото. А друге фото я рекомендую вам подивитися в історичному музеї міста Сокирян. Там є фото, коли в 1900 році перший заступник міської управи повітової, це аналог тоді міської ради, разом з представником сімейства Лішиних веде бесіду з французькими інженерами, яких повітова управа разом з сімейством Лішиних виписала з Франції разом з технічним обладнанням, паровою машиною, доставили в місто Сокиряни, і вони будують що? Спиртовий завод в місті Сокиряни, який потім гнав продукцію на експорт, давав прибуток в тодішню казну міста Сокиряни. Воно називалось Сікурень. Два фото. В 1900 році французькі інженери в Сокирянах будують спиртовий завод. І 2023 рік Іван Гангал говорить про що? Про долю безпритульних собак. Відчуваєте різницю? 1900 рік в Сокирянах було три заводи. 48 линів, 18 гуралень. Будувалася залізнична дорога. 200 магазинів. В центрі міста Сокиряни два величезних ринка. Місто Сокиряни найбільш розвинуте місто не тільки Північної Бессарабії, але й Півдня Росії. 2023 рік. Розорене місто Сокиряни. Знедолене. Магазини в центрі міста. Вибачте, ледь не сказав ларьки. Хай власники мені пробачать, але так. І поля окроплені ядохімікатами. Зникає вода. Виїжджають люди, безробіття. І що саме головне, в 1900 році в тодішній міськраді в повітовій управі було всього 10 чиновників на весь повіт. А зараз у нас на Сокирянську громаду до 150 чиновників, і толку від них немає. Тепер ви зрозуміли мою відповідь, що буде з нами далі. Не знаю, страшно. Два фото, які я рекомендую подивитися, і ви зрозумієте, що сокирянам що? Якщо так будуть йти справи, буде кінець. Просто люди наскільки вже збайдужили. І вибачте, влада їх зробила отупілими, що цього не зрозуміють, не розуміють, не хочуть розуміти. Подивіться ви на ці два фото, що я сказав, і може хоч щось розумієте. Я буду дуже радий. Вибачте. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!